Добрий день. Мене звати Влад Чумаченко, і більшу частину свого життя я присвятив сходженню на гірські вершини та створенню скелелазних маршрутів. Це перше відео з основи альпінізму та скелелазіння на каналі Terra Incognita TV, і сьогодні ми розкажемо, як безпечно зняти мотузку та відтяжки зі скелелазного маршруту. Зазвичай наприкінці кожного скелелазного маршруту ви можете знайти дві надійні точки страховки. Це шлямбурні гаки. Інколи вони бувають з'єднані між собою ланцюгом, інколи ні. Але обов'язково в одному з гаків ви знайдете спускове кільце. Це кільце призначене лише для того, щоб наприкінці тренування безпечно демонтувати мотузку та відтяжки зі скелелазної траси. Часто буваючи на скелях, ми помітили, що деякі скелелази проводять все тренування, повісивши мотузку на маршруті отаким чином одразу через спускове кільце. Такий спосіб тренування є дуже небезпечним, бо суттєво скорочує строк служби спускового кільця та наражає на небезпеку всіх, хто тренується на цих скелях. Спускове кільце призначене лише для того, щоб демонтувати мотузку та відтяжки наприкінці тренування. Для того, щоб безпечно демонтувати мотузку та відтяжки зі скелезного маршруту, нам потрібно мати кілька елементів спорядження. По-перше, муфтований карабін. По-друге, треба зробити собі самостраховку. Її можна зробити зі альпіністської петлі та муфтованого карабіну, або придбати якийсь готовий варіант з динамічної мотузки, наприклад, ось такий. Є популярна думка, що цей елемент спорядження, який кличуть Daisy Chain, можна також використовувати в якості самостраховки. Але ця думка хибна. Цей елемент спорядження був розроблений лише для того, щоб пересуватися під час сходжень по закріплених мотузкою з жумаром або при використанні штучних точок пересування по скелях. Зараз на тренувальній станції з коментарями ми покажемо вам, як безпечно зняти мотузку та відтяжки зі скелелазної траси. Отже, уявімо, що я дістався до кінця скелелазної траси і перш за все встановлюю відтяжку та простібаю свою мотузку у цю відтяжку. Вибери та закріпи! Після цієї команди я позиціоную себе на своїй самостраховці. Самостраховка, видай! Починаючи з цього моменту, я продіваю мотузку для того, щоб безпечно спуститися з траси, не лишаючи свого спорядження. Видавай мотузку! Продіваю петлю з мотузки через спускове кільце та вибираю необхідну кількість мотузки. На кінці мотузки я в'яжу вузол провідник та під'єдную його муфтованим карабіном до кільця своєї системи. Розв'язую вузол, яким я був під'єднаний до мотузки. І продіваю вільну частину мотузки через кільце. Цю мотузку можна зібрати та розмістити десь на вашій системі, для того, щоб вона не заважала вам під час спуску вниз. Перевіряю. Вибери та закріпи! Зараз навантажена моя мотузка, моя самостраховка розслаблена, отже я зробив все вірно. Забираю відтяжку. Демонтую свою самостраховку. Та починаю спуск вниз. We'll be right back.
Сьогодні зі мною в зв'язці працював Ігор, тож подякуємо Ігорю. Сподіваюся, перше відео було корисним для вас, тож слідкуйте за оновленнями, підписуйтесь на канал Терра Інкогніта TV, ставте лайк, до побачення!